Реконструкція освітніх закладів, екологічний аудит металургійного підприємства, зменшення викидів вуглецю та кошти для атовців. Загалом на черговій сесії Кам'янської міськради депутати розглянули майже 40 питань та внесли зміни до деяких муніципальних програм. Зокрема, до екологічної на 2021-2025 роки. Подробиці у сюжеті. Реконструкція 20-ї школи та 27-го дитсадка Кам'янського продовжаться. Це одне з перших рішень, за яке проголосували на сесії депутати міськради. Задля прискорення капремонту важливих для міста об'єктів депутати підготували відповідні звернення. Два звернення. Перше – до президента України Володимира Зеленського, прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Резніченка, голови Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука щодо вирішення питання продовження реконструкції комунального закладу середня загальноосвітня школа номер 20 імені Олександра Стовби Кам'янської міської ради. І друге – до голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Валентина Резніченка щодо вирішення питання продовження реконструкції комунального закладу дошкільний навчальний заклад Центр розвитку дитини номер 27 Орлятка Кам'янської міської ради. Також депутати міськради підтримали рішення долучитися до європейської ініціативи «Угода мерів з клімату та енергії». Тож тепер більше дбатимуть про довкілля, зокрема, зменшуватимуть викиди СО2. Для цього у 2021 році за рахунок міського бюджету проведуть екологічний аудит Дніпровського медкомбінату та зроблять аналіз забруднення повітря Кам'янського. У планах до 2030 року зменшити викиди парникових газів на 30%. Окрім цього, причепурять лівобережний канал. Ухвалили і низку інших питань. Про затвердження штатного розпису малої групового будинку, це для дітей, які будуються на лівому березі. Це і зміни у програмі соціального захисту населення. Також питання щодо теплопостачальних компаній нашого міста. Також було розглянуте питання змін в бюджеті та соціально-економічного розвитку міста. А ще на сесії виділили майже 3 мільйони гривень на допомогу сім'ям загиблих учасників АТО. Відтак, до кінця року 86 членів родин атовців щомісяця отримуватимуть майже по 3 тисячі гривень. Анастасія Васильєва, Максим Олещенко, Сергій Солома, Open News, телеканал «Відкритий».